Так, добрий день. Сьогодні у нас 22 грудня. Ганне розкажу ціни у нас в Каланчаку. Почому що? Така картошка Рив'єра. А що ви знімаєте? 12 гривень, так? Так, 12 гривень. Ютюб. Є пшениця. Почому відро? 40. Відро 40. Так. Далі. Це у нас базар такий здоровий, великий. Подивимося, я продаю дрова, 1500 рублів вже. Почому посне? 32. 32. Посне жарене, домашнє. Картопля? 12. 12. Капуста? 3. Така гарна капуста. 3 гривні. Бачите? Це Каланчак. Постає по 30. Така гарна капуста є. Тут ціни, люди дешеві, почти як купання. Скільки там баборожка, скільки там? Морква п'ятерка. Поле молочне розібрали. Цибуля 9. Така морква 5. Буряк теж. Бачите, продаються. Такі півні є. Скільки такий півень? 350. 350 такий здоровий півень. Породисті, бачите? 7 кілограм. 7 кілограм. Хоч породисті у мене в групі є, їй по 500. Здорові. Так. Є конфети. Продають конфети. Бо чому сьогодні конфети? 85. Це різні конфети по 85 продають. Відро 40 гривень. Бачите, продають це. Картошка переважно 12. Зараз зайдемо до одного дядька. Спитаємо. У чому в тебе? 25. А огірок? 50. Банан? 28. Ясно. А такий вогарний почому? Бачите, який гарний є. Сливи копчені? Так. 50. Брикет почому у вас? 3. 3 гривні. Це топить, бачите, який? Дивіть. Продаються йолочки такі. Гарні. Но дорогі. Но дорогі. О, афганці співають. А співають сьогодні. Всі вони вийні і немало. Тут продається. Нас ніхто ніхто і розвіждає. Різні пряниці, бачите? Самі. Капуста. Смачно пахне. На розсвіті пуля. Ціна умерена. І по 50, і по 40, і по 60. Різна ціна є всього. Фуджі тут 24, Golden 22. Яблука дорогі. Це роз... Шифрон. 48. Зелень бабка продає. Бачите? Зелена. Это ми. Зелень. А що у нього? Нету, нету нічого. А по чому яйця? 35. Яйця 35. Яйця 35. Яблука тут трохи дешевші. По 13 є. Тут посну 30. Насіння є різне по 15, по 20. А це така маленька лущина вже, 15 гривень. 45 макуха відро, 40 пшениці. Ось такий вагар у нас величенький. Це було за, над дорогою, а це вже всередині. Ну, молодці! Це вже всередині. Яблука різні ціни, 17, 19, 14.
смыкайте, дядька. Вас снимает. О. Знаете, сколько помидоров. А потом помидоры такие гадные. Турецкие. 55. 60, 50. Тоже так само. Перец почему, дивіться, уже вперед. Сьогодні 22 грудня. Ганне, дивіться, яке гарне все. Бачите? Красиво. І гарний такий дядько продає. Ну все, на цьому закінчую. Будьте здорові. Ставимо лайк. Пакуватися хочемо.